Славутицька міська рада, відповідно до рішення номер 148 від 16 квітня 2020 року про святкування Великодня та проведення поминальних днів у 2020 році на території міста Славутич у період карантину, рекомендує славутичанам перенести відвідування кладовища під час поминальних заходів 26 та 27 квітня 2020 року, а також встановлення на могильних споруд, окрім поховання, на 6 червня або на період після завершення карантину. Ну, на превеликий жаль, ми продовжуємо жити в умовах карантину, запровадженого карантину, тих обмежувальних заходів, які вимагають режим карантину. І, звісно, добре знаємо, що на цей період і постановою Кабінету міністрів України обмежені будь-які масові заходи, в тому числі і релігійні обряди, на період карантину. На превеликий жаль, маємо невтішну статистику в цілому по Україні. Ми знаємо, що за станом на 21 квітня понад 6 тисяч громадян України мають підтвердження захворювання на COVID-19. І, звісно, що з урахуванням специфіки поширення цієї хвороби необхідно дотримуватись карантинних обмежень, в тому числі і щодо масових зібрань, в тому числі і пов'язані з релігійними обрядами. Звісно, що це досить важливі дні, коли славутичани та кожен, кому є вшанувати пам'ять своїх родичів, за традицією відвідують кладовище саме у ці дні. Але з урахуванням тієї динаміки, з якою поширюється хвороба на території областей України, а Київська область також має, на жаль, негативну динаміку, то комісію на позачерговому засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій було прийнято рішення щодо закриття кладовищ в містах, селах, селищах Київської області для відвідування саме у ці дні. Це 25, 26, 27 квітня, відповідно. Ми провели консультації із очільниками релігійних громад. І дякую і отцю Іоанну, отцю Юрію. Ми отримали підтримку і згоду в тому, щоб перенести ці пам'ятні дні на Троїцьку суботу, це 6 червня 2020 року, коли це батьківські дні, і цілком розумно було б саме на цю дату перенести ті події, які пов'язані із вшануванням пам'яті своїх близьких. Ну, саме відвідування кладовища саме в ці дні, 26-27, ну, мабуть, не настільки важлива подія, набагато важливіше, щоб ми пам'ять про своїх близьких, яких, на превеликий жаль, нема поряд з нами, мали в своєму серці щодня. І згадували, ми можемо згадати їх вдома без будь-яких обмежень. Ну, хотів би подякувати також і славутичанам на Великдень, особливо тим, хто, усвідомлюючи свою відповідальність і відповідальність не лише за свою особисту безпеку, а й відповідальність за нашу громадську безпеку всієї територіальної громади, залишився вдома і відсвяткував ці дні саме у родинному колі. На 26-27 рішенням виконкому буде закрито для відвідування міське кладовище з дотриманням всіх карантинних заходів, які запроваджені на цей період. І прохання всіх славутичан з розумінням віднестись до такого рішення. На превеликий жаль, ми змушені саме таке рішення приймати. По Славутичу у нас цілком на сьогодні ситуація нормальна, ми не маємо підозр, підтверджень
захворювань на COVID-19 та особа, в якої було підтвердження у результаті експрес-тесту після двох тестів ПЦР, це маємо результат, який задовольняє нас, тобто не підтвердилось це захворювання. Щодо всіх осіб, які повернулись до міста Славутича з території інших держав, також ведеться моніторинг стану здоров'я цих всіх громадян. У нас 40 таких громадян, з них 38 вже більше 14 днів знаходяться в Славутичі, скарг на стан здоров'я не мають. І на сьогодні Славутицька міська лікарня має в достатній кількості експрес-тестів для того, щоб проводити тестування і осіб, які мають підвищену температуру. Отож, просимо славутичан з порозумінням поставитися до таких вимушених дій і не ризикувати власним життям та здоров'ям, дотримуючись вимог карантину.